Микола Михайлович за свої 59 років заслужив у селі репутацію щирого сусіда. Сам він інвалід і пересуватися без милиць не міг. Тож односельці час від часу йому допомагали. Тому нікого не здивувало, що 36-річна сусідка Наталя завітала до нього в гості. Микола цей такий був спокійний людина. Він не міг ходити в нього. То він все з велосипедом там йшов сюди. Бо не міг йти нормально, без велосипеда. Утім, відтоді Наталю більше ніхто не бачив. Схвильовані люди і в поліцію зверталися, і самі шукали. Але жінка немов крізь землю провалилася. Дана жінка зникла фактично близько 3 тижнів, не цілих 3 тижні. З приводу її зникнення заявляв чоловік, однак в подальшому звернувся. Вона могла десь поїхати з власної ініціативи. Першою лихе відчула дружина Миколи Михайловича. 3 тижні чоловік усе не пускав її на поріг хати, яку нещодавно отримав у спадок. При цьому поводився господар вкрай дивно. То жінка забила на сполох. Розумієте, будинок там ніхто не живе, а він там як заходив так сам. А потім десь жінка щось підозрювала, чи що вона там пішла, перевірила. І каже, я зараз заявлю в міліцію, то все. Він каже, не йди, нічого не заявляй, бо каже, буде погано. Утім, скандал здійнявся на усе село, збіглися звідусіль. І те, що люди побачили у будинку Миколи Михайловича, неабияк лякає своєю дикістю. Виявилося, що сусід весь цей час переховував у себе вже неживу Наталю. Тіло своєї знайомої чоловік запакував в 3 ось таких мішки. Шив їх між собою та залишив ось в цьому будинку. Тільки уявіть, загибла пролежала у приміщенні більше 2 тижнів. Світло на жахливу драму міг би пролити сам Микола Михайлович, але й він кудись зник. Знайшли його трохи згодом у бур'янах, зарізаним косою. Вскрили родичі вхід до будинку, побачили, що справді там є труп тої жінки. Потім через деякий час пошукали, походили там по подвір'ю, знайшли труп власника. Сусіди ще десь о 8 годині вечора десь ще його бачили живим. Ну а біля 9 він вже там не був живий. Було перерізано десь в районі шиї, втрата крові. У поліції зараз намагаються розкрити загадку загибелі Наталії. Слідчі не відкидають версії вбивства, але не можуть зрозуміти, як саме померла жінка. А щодо Миколи Михайловича, схиляються до єдиного варіанта. Інвалід сам вкоротив собі віку. Ймовірно, він сам собі спричинив тілесні ушкодження, оскільки він про це говорив близьким родичам після того, як стала підозра про наявність трупа в помешканні цього будинку. Версія як така, що він силоміць міг затягнути дану жінку, як на мене, це відпадає. На мою думку, сама мала би зайти в даний будинок. Травматичних змін кісток на тілі потерпілої жінки не виявлено. Цікаво, чи захочуть все ж таки слідчі дізнатися істинну причину таємничої загибелі жінки. Бо ж навіть якщо її жорстоко вбили, карати за це, вочевидь, вже нікого. Сиротами залишилося 3 синів.